Допомога прийшла. З наступного тижня почнеться виплата російської надбавки до пенсії. Старт ДАНО у Тирасполі, розпочався перший медичний форум. Соціальне таксі у Дубосарах, пілотному проєкту дали постійне життя. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук, вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. До Придністров'я надійшов черговий транш російської гуманітарної допомоги. Президент сьогодні в ході робочої наради доручив про це повідомити громадянам республіки. Йдеться про кошти, призначені для доплат придністровським пенсіонерам. Їх в Придністров'ї близько 146 тисяч чоловік. Надбавку придністровці отримують всю одразу з грудневою пенсією. Роздавати її почнуть з наступного тижня. Мода на здоров'я. У Тирасполі стартував перший медичний форум. Два дні. Сотні учасників з Придністров'я, Росії, України, Молдови і навіть Італії. Сесії проходять на майданчику кінотеатру «Тирасполь». Сьогодні йшлося про концепцію розвитку придністровської медицини. У Мінохорони здоров'я сподіваються, що форум дозволить отримати відповідь на багато актуальних питань, що стоять перед галузю. Кінотеатр «Тирасполь» знову приймає гостей. Сьогодні тут зібралися усі, кому не байдуже майбутнє нашої медицини. На майданчику форуму – чиновники, лікарі, економісти та вчені. Завдання – розвиток сфери охорони здоров'я, в тому числі з кадрового питання. Справедливо буде відзначити, що сьогодні багато в чому робота медиків будується скоріше не на мотивації, не на фінансовій складовій, а на ентузіазмі і любові до своєї роботи, любові до людей. Це чудово, і вам за це низький уклін. Але, звичайно, так постійно тривати не може. Це неправильно, тому, незважаючи на фінансові труднощі, не дивлячись на усі зовнішні ризики, ми плануємо з 1 липня наступного року зробити суттєвий крок щодо підвищення оплати праці медичного персоналу. А ще капітальний ремонт об'єктів медицини, модернізація обладнання, вирішення житлового питання – це головні складові концепції розвитку охорони здоров'я на 7 років. Програму ухвалили цього року. Їй присвятили першу сесію форуму. Оцінку дають міжнародні експерти. Враження дуже позитивне. Мені здається, що багато правильних елементів там є. Звичайно, це амбітна концепція, багато компонентів. Дуже правильно, я думаю, є чіткий пріоритет – елементи зміцнення первинної ланки. Це сам по собі непростий крок. Кожна людина повинна перш за все самою піклуватися про своє здоров'я, а завдання держави – створити умови, щоб вона до цього прагнула. І найголовніше – сформувати моду на здоровий спосіб життя. Перевірити тиск, слух, зір можна було прямо на майданчику форуму. Працювала територія здоров'я. Такі процедури повинні проводитися достатньо регулярно. Треба за своїм здоров'ям слідкувати. І чим частіше такі заходи робляться, тим більше шансів у людини попередити якусь серйозну хворобу. Пройти діагностику можна і завтра. Поговорять і про здоровий спосіб життя. Поради дадуть кращі лікарі. Скільки зароблено і скільки потрачено? Сьогодні на майданчику уряду пройшла робоча нарада, йшлося про доходи і витрати держави за цей рік. Бюджет 2019-го, як і попереднього, багатовекторний. Він спрямований не лише на фінансування соціально захищених статей, але й на програми розвитку інфраструктури та підприємництва. Основними платниками податків, які раніше залишаються Шериф, Квін, Теротекс, Рибницький цементний комбінат, МГС, Агропромбанк. Хотів би передусім подякувати керівництву та трудовим колективам цих підприємств за те, що в непростих зовнішньоекономічних умовах забезпечили такий приріст обсягів виробництва, доходів і як результат податкових відрахувань у бюджет. Це дозволило профінансувати в додатковому обсязі життєво важливі соціальні статті. Так, майже 80% цих коштів, а це 272 мільйони рублів, додатково було спрямовано на соціальну підтримку громадян нашої республіки. Це лікування хворих за межами Придністров'я, проведення безкоштовної магнітно-резонансної діагностики, утримання дитбудинків та інтернатів, а також фінансування індексованих вкладів населення. Результатами заходів додаткової підтримки стануть придбання для дітей-сиріт 67 квартир, 7 квартир для інвалідів.
інвалідів-захисників. Покращення житлових умов для інвалідів-захисників – 357 чоловік. Забезпечення санітарно-курортним лікуванням і оздоровленням – 1247 чоловік. Протезування. Придбання спецтранспорту. Вже придбані і функціонують швидка допомога – 19 карет. І вдалося цьогоріч придбати ще 3 тролейбуси. Більше 48 мільйонів було направлено на покриття міжтарифної різниці з комунальних платежів для працівників бюджетної сфери та пенсіонерів, що дозволяє стримати зростання цін на послуги ЖКГ. Держава сьогодні населенню допомагає оплатити економічно обґрунтовані тарифи. Якщо в інших країнах економічно обґрунтовані тарифи оплачують безпосередньо споживачі, вони дуже високі, то в нас цей тариф оплачується частково населенням, а решта – державою. Саме завдяки цьому нам вдається з одного боку підтримати реальні доходи населення, з іншого – зробити так, щоб у нас була вода, світло і необхідні комунальні послуги. Що стосується бюджету розвитку, тут в пріоритеті сфера охорони здоров'я, об'єкти культури та спорту. Соціальне таксі – така послуга, як пілотний проєкт, з'явилася в Дубосарах рік тому. За цей час нею скористувалося близько 200 дубосарців. Задум визнали вдалим і вирішили його продовжити. Виявилося, соціальне таксі доволі на часі. Так Любов Пащенко щоразу вітає приїзд таксі. Воно не просте, а соціальне. А це означає, що відвезе куди треба, почекає і привезе назад. І все це абсолютно безкоштовно. Для Любові Пащенко це важливо. Останні 20 років вона живе на пенсію за інвалідністю. І вже 2 роки як одна в хаті. Заболіла. Ну Бог усмотрів. Я захворіла, але Бог побачив, дали мені допомогу. Я дуже задоволена. Поліклініку, інсулін отримати, аналізи, до лікаря, УЗД, куди треба, безвідмовно. У Євлампії Джантован своя історія. Захворіла, потрапила до лікарні, інвалід першої групи. Останні 5 років з дому не виходила. Тепер раз на тиждень буває в місті. А вдома я на коляски. Я вдома на візку, тому що без нього не можу тримати тарілки і палиці. Коли треба, телефоную. В поліклініку, в лікарню треба 2 чи 3 на місяць. Дають 4 рази. Спасибі всім. Служба соціального таксі з'явилася в республіці в кінці минулого року за розпорядженням уряду як річний пілотний проєкт в Дубосарах та Бендерах. Послугою можуть користуватися інваліди першої та другої груп та сім'ї дітей-інвалідів. У Дубосарах вирішили ці межі розширити і допомагати з доставкою всім жінкам за 50 і чоловікам за 60 років за станом здоров'я. Головна мета проекту – це соціалізація людей. Наше місто – республіка для всіх, а не тільки для тих, хто може самостійно пересуватися. Тому нехай люди не хвилюються, проект буде існувати. Ми будемо робити все, щоб людям комфортно жилося в нашому місті. На організацію послуг соціального таксі місцева влада витратила понад 43 тисячі рублів. Допомогла 162 дубосярцям, в тому числі із сіл району. Продовжить допомагати і в наступному році. Музична історія довжиною чверть століття. Незмінний керівник – маестро Григорій Мойсейко. Державний симфонічний оркестр сьогодні відзначає 25-річний ювілей. Грандіозний святковий концерт саме зараз триває у Палаці Республіки. Про це у наступних наших випусках. А зараз трохи про те, якими були ці 2,5 десятиліття. Від вічної класики до рок-хітів. Струнні смичкові, торжествуючі духові, дзвінки ударні. Разом універсальна симфонічна мова. Ось уже чверть століття на сцені головний оркестр країни. Гімн Придністров'я теж в їх виконанні. Запис робили в центральній бібліотеці Тирасполя. Там краща акустика. Репетирували годинами. Підсумок – те саме взнаване звучання. У репертуарі оркестру – класика на всі часи – Чайковський, Бетховен, Рахманінов, Моцарт. У рік музиканти дають до 40 концертів. Кожен музичний сезон – це сюрприз для глядача. З нашим оркестром грали і співали зірки світової величини – Марія Бієшу, Василь Лановий і багато-багато інших. У списку десятки імен. Ювілейний сезон – не виняток. На міжнародний фестиваль класичної музики «Музична весна Придністров'я» дуже просився. Все літо він мені писав. Піаніст з Англії. Він об'їздив практично всі країни і континенти. Грав з різними оркестрами. Дуже відомий музикант. Ось йому захотілося приїхати
приїхати сюди, в Придністров'я, і він обов'язково приїде. А ще до нас хочуть виконавці з Росії, України, Ізраїлю, Молдови. Прем'єри будуть весь сезон. А у сьогоднішньому ювілейному концерті – Росіні, Чайковський, Енріко Каньо, 16 знаменитих творів, найулюбленіших придністровцям зі всього 25-річного репертуару. І ще одна інформація для футбольних вболівальників. Перший Придністровський продовжує радувати прихильників Амоліги-2019. Завтра наш телеканал вестиме трансляцію заключного туру. Головні герої зустрічі – Бендерський «Локомотив» і Кишинівський «Геотермал». У міні-футбольну подорож вирушаємо о 21:00. Розминка, жеребкування і вперед відпрацьовувати тактику та командну гру. Матч без пауз на півтори години. Так і не скаже, що позаду важкий робочий день. Команда першого Придністровського своїм прикладом показує, як виглядає любов до спорту. Телевізійники за здоровий спосіб життя. Чувствуєш, що ти жив, що ти... Відчуваєш, що ти живий, що можеш дихати. Рух – це наше життя, і тому я вважаю, що після роботи це той самий час, щоб відпочити і отримати масу задоволення. Тим більше я граю з колегами. Спорт зближує, тому що весь час про роботу говорити – це, напевно, неправильно. Треба вміти відпочивати. А якщо є можливість відпочити разом, це говорить про те, що колектив згуртований. Найспортивніші працівники нашого каналу об'єдналися заради однієї спільної справи. В цьому році футболісти першого Придністровського, вони ж монтажери, оператори, кореспонденти, ведучі, вирішили створити свою команду і спробувати свої сили в лізі міні-футболу. Зараз наша команда на четвертому місці, але у телевізійників є всі шанси увійти в трійку кращих. Попереду ще дві гри. Турнір з міні-футболу за останні кілька років став настільки популярним в республіці, що, здається, навіть великий футбол поступається за напруженням пристрастей та кількості глядачів. Щовихідні трибуни Лайнс-арени переповнені. Особливо видовищні матчі Амоліги, де чемпіонство розігрують найсильніші аматорські команди. Вже завтра заключний тур. Місця в плей-офф собі вже забезпечили 4 команди – IDC, Viva Farm, Локомотив і Геотермал. Залишилося тільки розподілитися по парах і продовжити битву за вихід у фінал. Здоровий спосіб життя зараз в тренді. Вранці і ввечері паркові алеї перетворюються бігові доріжки. Та й турніки з рукоходами не простують. І самих майданчиків по країні стає більше. Буквально вчора в Бендерах в центрі міста відкрили нове міні-футбольне поле. В перспективі роздягальні, душові, волейбольні та баскетбольні майданчики. Готується до відкриття і міський басейн «Дельфін». Скоро він готовий прийняти як професійних спортсменів, так і любителів. Адже спорт – це модно в будь-якому віці. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукаєте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.